А ви коли-небудь бачили, що перекупи міняли ГРМ на автомобілі перед продажем, а ще й робили ходову, да і взагалі обслужили його для нового власника? Такого взагалі не буває, але сьогодні у нас історія про мій автомобіль, який був у мене в проєкті, це Priora, і він вже десь 2 роки був у сім'ї, і якби не став час його продавати, але щоб вже було все добре, щоб потім за нього не червоніти, то я вирішив поміняти ГРМ, поміняти ролики, ремні, ну коротше повністю обслужити його, і щоб новий власник вже, ну, не мав проблем якихось там 5-10 тисяч кілометрів, тому що ходову ми зробили, резонатор у нас новий є, він там трошки годить, треба поміняти, що там ще, які проблеми. Кондей ми заправимо, хоча він там є, але холодить вже не дуже. Ну і головне, це ремень ГРМ. І він коштує в 2 рази більше, ніж на десятку. 2,5 тисячі гривень, ремень та ролики. Зараз їдемо, купляємо, забираємо і їдемо в гараж міняти. Ну і покажу вам, як це робиться і взагалі, як неправильні перекупи готують тачку до продаж у мінус свій гаманець. Ми ще вчора тут все розібрали, дефектували. Ремінь у нас він не потрісканий, ну але вже, як казав власник, коли робив капіталку на 90 тисячах кілометрах, тут порвало ремень. І він сюди встановив поршні з виїмками і проїхала машина ще зараз 128, якраз 40 тисяч вона проїхала. Регламент для Prior 40-50 тисяч – це максимум. І він ще якби походить, але ми будемо міняти повністю на новий і навскид. Це непогані запчастини, можна порівнювати з оригіналами, Made in Germania. Да, ось як бачимо. І у нас тут 2 ролика. Причому на Priora це все коштує на 1000 дорожче, ніж на десятку, тому що, ну, це звичайний паразитний, а це ось натяжний. І прикол в тому, що ось цей натяжний, у нас ролики старі, вони добрі, вони не шумлять, але, ну, через те, що ремінцю вже кінець, то міняти, так міняти все одразу. І прикол в тому, що механізм натягу тут трішки інший, трішки відрізняється, ніж в десятці, і через це цей ролик окремо коштує 800 гривень. Якщо було б з десятки, то це все коштувало б в 2 рази менше. Я не знаю, вони взаємозаміняємі чи ні, але ми не будемо експериментувати. Вчора ми вже розібрали, це все дефектували, ці ролики ми зараз будемо повністю знімати, міняти, і все. Встановлювати повністю новий комплект. Ще, до речі, ми вчора поміняли подушку коліси. Ну, з вигляду вона наче непогано, але ми бачимо, що вона ось у цьому місці, ось бачите, вона потріскана і був такий неприємний люфт. Зараз ми все це зібрали, встановили нову, люфта нема. Ну і їздити буде на цій машині краще. До речі, я ще встановлював сюди BLED-лінзи. Коштують вони досить немало. І ось машина 2 роки, вони світять, вони працюють, нічого не вигоріло. Ну і виглядає в цілому Priora дуже класно з такими фарами. Ну і ще є LED-туманки у нас. Так що з освітленням тут проблем нема. Це, так, знаєте, невеличка реклама для тих, хто захоче собі таку приорку для нових власників. Морда вся ціла, стакани всі цілі, нічого не крутилося, не знімалося. Машина майже вся в рідній фарбі, фарбувалася тільки 2 задні арочки, і то там мінімум було включання. До речі, тут треба свій спеціальний ключ, але ми вчора зробили по образу і подобію з інтернету, ну, щось ось таке, ось такого корча. Він не підходить з десятки, тому що ось ці отвори тут менші. А в десятці ось ці отвори, ось ці усики на такому ключі, вони більші. І взагалі тут ще є другий ключ, він по-іншому виглядить, але і таким теж можна. І він, як бачите, ідеально підходить під ці отвори зараз з цього боку. Оп, бачили? Все заходить. Будемо встановлювати та натягувати ось цим ключем. До речі, коли ми будемо натягувати, нам треба, щоб ось ця виїмка співпала з оцією. І тоді ми можемо рахувати, що у нас
правильна натяжка. Ну а тепер запускаємо ремень, виставляємо мітки. Мітки у нас позначені біленьким тут, тут, як бачимо. І з цього боку так само. І ще знизу, я не знаю, побачите чи не побачите. Тут не побачимо. Ось. Ось на цьому шківу позначено ось тут. І мітка ще є ось тут. Ну що, в принципі, все чітко, все натягнуто, як і треба. Тут все входить, нікуди не достає. Цей ролик, якщо погано натягнути, то буде свистіти ремінь. Ми зараз підтягнули, завели ще раз, все чітко. Коротше, що, тепер знову знімаємо цей ролик, одягаємо кожух, який закриває шестерні. І вся робота у нас зайняла, ну, буквально півгодини. Ну, півгодини зняти, півгодини поставити, можна так сказати. Але якщо то знаєш, як робити, можна швидше знімати. Просто, що я перший раз робив на пріорі, взагалі на цих шестнарях, на 124-х, на 126-х, як тут. Ну, то я думаю, що справились ми непогано. Ключик треба трошки підчистити, він нам ще знадобиться. Ми вийшли з бару, бо були п'яно-п'яно. Друзі, якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, то рекомендую використовувати сервіс Car Vertical, тому що є у мене ось така машина Subaru. Нам подзвонили, все начебто розповіли, все дуже класно, машинка в рідній фарбі, але довіряй, но провіряй. І перед тим, як їхати її купувати, ми замовили звіт в Car Vertical. І бачимо, що дійсно машинка офіційна, по ній ДТП або якихось косяків не було. У 21-му році 150 тисяч пробігу, зараз у нас 180, що може бути реально, тому що машина 2,5 літри, вона без газу і прям дуже багато їздити на ній, ну це трохи накладно для кишені, тому в принципі пробіг може бути реальний. Машинка 2008 року і в принципі все по ній чисто. Але це нам пощастило, бо є варіанти, коли машина в тоталі, коли машина в угоні, коли машина в кредиті, і все це ви дізнаєтесь зі звіту в Car Vertical. Тому обов'язково перед тим, як їхати і дивитися автомобіль, треба його перевіряти. Посилання на Car Vertical зі знижкою 20% я залишу в описі, також буде промокод. Кому як зручніше, можете перейти по посиланню, можете ввести промокод, який бачите на своєму екрані, і отримаєте 20% знижки на звіти. Коротше, всі посилання в описі під відео. Ланос. Все ми з ним зробили, з ним все чудово. По лакофарбовому покриттю рижики ми виправили. Зразу скажу, що не ідеал, але значно краще, ніж було. І люди там приїжджають, дивляться, то там щось, то там щось. Ну, машина за 2000, приїжджають люди дивитися, у яких і 2000 нема, і хочуть ще на щось там скинути. Об'єктивно, Ланос навіть там в такій комплектації, щоб там гур був, склопідйомники, да, кондей, він то тримає, якщо відкрутити, пшикнути, то воно пшикне. Але там я бачу, що нема шківа. І один ролик, ось цей, він заклинений. Ну, але це просто обвідний ролик, на кондеї все тут крутиться. Так що... Та, в принципі, я дивився в інтернеті, відновлений компресор, якщо оцей не працює, коштує 1000 гривень. Можна, в принципі, зробити кондей, але ж все ж таки я не знаю, є сенс чи нема. По-друге, мотор сухий, ми бачимо. Да, він такий брудненький, але і машина не нова, 260 там з копійками пробігу, і ну, ніхто ж не знає, де вона їздила, чи по полям, чи по трасі. І що мені найбільше не подобається, коли показуєш людям, це те, що... У нас щось гупає по ходовці. Ну, точніше, я вже знаю, що гупає. Дивимось. Silent Block покинув чат перший. З іншого боку, плюс-мінус така сама ситуація, трохи краще. І ще дивимось, ось, бачите? Тут їм взагалі цим Silent Block'ом дуже погано. І тому сьогодні всі ці Silent Block'і ми будемо міняти. Просто зараз такі люди, що вони хочуть купити за мінімум грошей новий автомобіль, в який не треба буде вкладатися взагалі ніколи. Але ж такого не буває. Навіть якщо ви купуєте машину з салону, все одно вам треба її обробити,
що там ще, дозамовити килимки, гуму купити. Якісь вкладення будуть. Плюс там ще на облік її встановити, і це все теж коштує грошей. А коли приїжджають купувати Ланос в нормальній комплектації, не гнилий, по низу ринку, то люди хочуть бачити нову машину з салону. І ось чомусь я завжди знав, що ті, хто обирають Ланос, такі ось дотошні. Реально. Автовази приїхав, купив, поїхав. Іномарки приїхав, купив, поїхав. А ось на рахунок Ланоса, це в мене вже, ну, виходить, другий. Ну, в мене ще є сірий був, ще якийсь там блакитний. Ще був сірий роки два назад. Коротше, вони так туго продаються, хоча за свої ціни тачки дуже непогані. Діагностика показала, ці селен-блоки, вони дуже гарні, їх міняти не треба. Оці вони повністю розбиті, тому що коли я відключував шараву і цей селен-блок повністю так рухав туди-назад, то все було чітко, тут люфта нема, але у нас ось ці повністю були розбиті. Ви бачили, як вони бовталися, просто не трималися. По-перше, ось тут могло стучати, але я зараз зняв оці ось стоячки стабілізатора, як вони там в Ланосі правильно називаються, я не знаю. Ну ви бачите, да? Що... вони взагалі не тримають. О, ото так. І отут воно люфт. І тут люфт дуже хороший. І це все нам треба зараз відкрутити, зняти. І, коротше, що нам треба буде купити, поміняти. Стойки стабілізатора поміняти. Ну, точніше, там не стойки міняються, а ось такі бублики. Потім два селен-блоки на стабілізатор, тому що вони також не тримають. І два селен-блоки ось сюди. Ледь зняв, тому що тут таке місце, що речах не хочу знімати, тому що ось тут воно... Ну, коротше, тут не треба його знімати, тому що тут все добре. Ну, хто щоб не казав. За це все я віддав щось в районі 500 гривень, тим паче тут ще он оригінальна. Да, Део, оригінальна. Одна, друга, теж Део. Не знаю, оригінально ні. Нові тяги стабілізатора. Ну, коротше, це все будемо збирати. 500 гривень, ну, ви розумієте, да? Ну, щось там стукає, ну, це ж Ланос. Навіщо мені скидати комусь 100 баксів, якщо 500 гривень, плюс 2 години роботи, і у нас ходовка буде як нова. Ну що ж, друзі, машина просто пушка, зараз проїхався і по ямкам, і по буграм. Коротше, ходовка майже як нова. Так, є якийсь маленький стучок залишився. Скоріше за все, що треба поміняти ще там селен-блок на рульовій, як там правильно називається, на рульовій тязі, якщо так можна її тут назвати. Ну, в принципі, так, рульова тяга. Там є два маленькі селен-блоки, просто щоб їх поміняти, треба зняти накінечник. Але в мене не було приспособи для того, щоб зняти, а молотком у мене не вийшло. Тому там я нічого не робив. Але, по факту, вже краще набагато. Тих звуків таких, як будто у тебе нема ходової взагалі, їх вже нема таких звуків. Збитий, нормальний, гарний Ланос. Ось, переїжджаємо. Та взагалі. Однією рукою знімаємо, з третьою стартуємо. Нормально. Що ж, друзі, у мене гарні новини. Продали Ланоса. Продавався 2 місяці. Купили ми його за 1600 з копійками. Вийшов він нам десь 1750, ну майже 1800. Продали за 2000 баксів і в сумі плюс 200 доларів. Ну плюс-мінус чистими, якщо рахувати. Це означає, що автомобіль був проданий більше ніж 10% у плюс. А я рахую так, якщо автомобіль приносить більше 10%, ніж ти в нього вкладуєш, ну на 10% більше, можна так сказати, то це вигідна
продажа. Навіть якщо враховувати те, що він дуже довго продавався, але ну, багато приїжджали люди, хтось зовсім не торгувався, комусь зовсім не подобався такий Ланос. Зараз ходовку зробив, мінімальні затрати і зовсім інший автомобіль. А що заважало людям, ну, типу, так, сказати, що ну давай дешевше, там на соточку за 1900 я заберу. Я би віддав за 1900 все одно, бо вже він мені трошки набрид, тому що 2 місяці я його показував разів 7. Різні люди приїжджали, хотіли нову машину за 2000 баксів. Ну, як бачите, що поспішати немає сенсу. Продали, заробили. І зараз їдемо, помиємо пріорку, пофоткаємо її і будемо виставляти на продаж. Продавати буду недорого, ну, типу 3500 поставлю, а там вже з торгом, як то кажуть, нормальним людям нормальну машину за нормальні гроші. Тому якщо комусь буде пріорка цікава, зараз я поїду, ще товщиноміром потикаємо, покажу, що там фарбоване, що не фарбоване, ну і будемо вже виставляти на продаж. До речі, посилання на об'яву я залишу в описі під відео. Хто, хто нармував у Луцьку, та не знає, як дівки дергають пуцьку. Пари купи з машинами в пари пуцьку, якщо ти нармував у Луцьку. Завези мене до Луцька, вивертає мої ноги і пухне пуцька. Волинська бімба як взірветься, так злітає. Від тих бабів всередині все позатерпає. Трохи є вітер, але по підкрасам я вам можу зараз показати. Криша 107, ну це завод, 108. Дверцята 89, ну вони поліровані вже. Мною один раз були, може і до мене хтось ще полірував. Ну 97 це... Нормальний показник і 97. Коротше, всі дверцята, навіть низ дверей, він завод. Крила завод. Не знаю, як там видно чи ні. Тут воно завод, просто що трошки воно таке кругле. Капот у нас завод. Коротше, це все завод. Знову ж таки, ось завод. Дверцята завод. Видно чи не видно? Стоп. Ось, криво. Задня дверка завод. Низ завод. І ось тут десь арка, да, ось вона фарбована. Так. 700 десь. Коротше, по кантик ось тут фарбовано, тому що зверху ну вже так, трошки 140, і тут десь перехід має бути. Нема переходу, ось ця частина повністю арка, коротше, фарбована, одна, без криміналу. Кришка багажника 150 б'ється, плюс-мінус однаково. І заднє крило. Заднє крило чисто один підкрас. Навіть нижня частина, бо верх не... Стоп. Ось, верх не фарбований. Коротше, можна сказати, що частинка заднього крила, ось тут, без криміналу, фарбувалась кришка багажника, і ось ця частинка, ось тут арка. Ну, може її переварювали колись, не знаю, 233, напевно, 260. Коротше, щось робилося. Ну, я вважаю, що за свої гроші, тут у нас все завод, нічого не варилось, пороги не варились, дно заводське. Вважаю, за свої гроші, тим паче тут ще пробіг оригінальний, камера заднього вигляду. Пробіг у нас 131 тисяча вже. Камера включається, коли ми вмикаємо задню передачу. Кондиціонери, це все працює у нас. Є ваковри, то, що я раніше робив, чорна стеля навіть не просіла. Все воно тут присутнє. Сигналізація є, центральні замки працюють. Тачка сів і поїхав. Вкладень ближайші дні не потребується. Ну, максимум то ручник підтягнути. Але то вже діло таке, я не бачив, щоб на таких тачках, точніше не так, я бачив, що на таких тачках із 10 машин ручник буде працювати в одній, максимум у двох. Тому я вже пару разів підтягував, не бачу сенсу. Став передачку, включив і пішов. Тому, друзі, дякую всім за перегляд. Посилання будуть в описі під цим відео. Ну, а наступна серія про
Ланос, і ви побачите його фінальний вигляд. Якщо ти хочеш на свій горб дурну проблему, тоді вітаю, я тебе в нашому мрео. Кіпішняки, запльоти, черги, людські сльози, щоб все рішити зрання, молитись треба Бозі. Якщо ти хочеш на свій горб дурну проблему, тоді вітаю, я тебе в нашому мрео. Кіпішняки, запльоти, черги, людські сльози, щоб все рішити зрання, молитись треба Бозі. Якщо тобі переписати треба тачку, дописка зранку валідол, бери заначку.